прожила 95 років, а я такого не пережила. І голод пережила в 33-му, і в 41-му році прожила війну. Ну, такого страховиська, такого я ще не бачила. Для чого? Кому нужна ця війна? Ми – Україна. Ми хочемо жити самостійно. І ми 30 років живемо вже самостійно. Ну дай же нам пожити самостійно. Ми 70 років жили у такій кабані.